За наказом королівського міністерства король має право отримати все, що забажає. Це нечесно. Життя несправедливе, тож звикай. Назад. Стоп. Отак добре. Супер. Мій будинок. Що сталося з моїм... Губка Боб. Патрік, що за дурня тут робиться? Погляньте, що ви накоїли! Погляньте на моє споплюжене подвір'я! Твоє подвір'я! Його королівська високість будує колесо огляду. Колесо огляду? Так, хіба не чудово? Ні, не чудово! Це жахливо. Ну все, годі, спиніться. Народ бікіні ботом. Стійте, стійте! Патрік ніякий не король. Гляньте на нього. Як це рожева розмазня може бути королем? Ви, невже ви справді вважаєте, що ця безмозка морська зірка може бути королем? Королем дурнів, хіба що? То може він не король? Ага, так, ага. Бачиш? Точно, ніякий це не король. Він ошукав нас. Бреху. А що ви дали йому все своє майно? Бреху. Бачиш, ти не король. І тепер всі це знають. Усі. Забайте його. Вперед. Губку Боб, хапай його. Я наказую тобі. Вперед. Слухаюсь, ваше величносте. Сквідварде. Що? Можна тебе попросити підписати цю обітницю вічної вірності королю Патріку? Дай сюди. Обітниця, так? То знай, ось що я думаю про вашу обітницю. Мої підданці зрадили мене. І все через того жахливого Сквідварда. Це він винен, він. Не я, він. Патріку, що з тобою сталося? Не розумію, про що ти. Певно, містер Крабс хвилюється, що я не на роботі. Ой, що? Ну, що ж? Справа в тому, що ти поводишся як повдур. А я вже думав, ти скажеш, що я зловживаю владою. Ну, власне... Хто сказав, що я зловживаю владою? Я всіх посаджу за грати! Сумнів у моїй владі – це зрада! Від цих королівських промов аж горлі пересохло. Губко Боб, а ну ж бо, подай води! Губко Боб? Губко Боб! Всі пішли... Я один. Що ж, принесу собі сам. Тук-тук. Хочеш погратися? Хто там? Це ти. Не зрозумів. Я – це ти, а ти – це я. На кого я перетворився? Чудовисько! Це ви! Ось, заберіть! Я більше цього не хочу! Це перетворило мене на чудовисько! О, я, здається, знаю, що відбувається. Патріку із великою владою приходить велика відповідальність. Ти зовсім не розумієш, що я кажу. Ні. Що ж, так навіть краще. Я прийшов забрати корону. Виявилося, що ти ніякий не король. Я помітив цю пляму від кави. Витерши її, з'ясував, що сер Гері є справжнім спадкоянцем престолу. Хто б міг подумати? Гері, ти наш король!